В Верховной Раде голосовали за безвизовый пакет законов. В отличие от прошедшего четверга, когда депутаты провалили голосование, сегодня поработали результативно. Детали в сюжете. С утра депутаты возвращаются к пакету законов, без которых Европа не отменит визы. Принимают изменения в законодательство по процедуре спецконфискации и ареста имущества коррупционеров. 10 дней назад эти законы провалили. Сегодня голосуют с первого раза. Депутатов пристыдили. Так объясняет результативность коллег народный депутат Ірина Геращенко. Депутати однією рукою не голосують за безвізові закони, іншою строчать запити до адміністрації президента з вимогою розширити права своїх дипломатичних паспортів. Знаєте, вони просто обурили суспільство. Ну як же так? Що для себе одне, для народу інше. Ви всі кричите, наша нам та Європа, та як ми туди будемо їздити? А що ж ви самі? Нам Париж по ділу срочно вимагаєте цей диппаспорт. Тому я думаю, що когось присоромили, хтось зрозумів, що не втече від публічної такої осуду. І сьогодні маємо результативне голосування. В таком темпе голосует весь пакет. Теперь, чтобы Украина получила безвизовый режим, Верховная Рада должна учесть в новом трудовом кодексе запрет дискриминации по признаку сексуальной ориентации. Не все фракции готовы поддержать изменения. Юрий Луценко пытается убедить коллег. Краще гей-парад на Хрещатику, ніж російські танки в центрі української столиці. Я вважаю, що якщо ми йдемо в Європу, ми маємо признавати прийняті правила у європейському співтоваристві, в тому числі по відношенню до сексуальних меншин. І ще одне, дуже важливе. Це не означає, що хтось із тих, хто голосує, підтримує спосіб життя тої чи іншої меншини. Депутаты-радикалы потеряли одного бойца. Певица Злата Огневич заявила о сложении полномочий. По ее словам, она шла в парламент творить законы для культуры, а взамен попала в ситуацию войны двух политических кланов. Напоследок она пожелала сил лидеру Ляшку. Нашому прекрасному лідеру я бажаю вам боротьби, я бажаю вам наснаги у цій боротьбі і сподіваюся на те, що коли-небудь Україна стане вільною і процвітаючою державою. Слава Україні! Дякую. За сложение полномочий Огневич должна еще проголосовать Верховная Рада. Ее место в парламенте займет адвокат лидера радикалов Татьяна Юськова. Наталья Калинка, Асан Эминов, Заман, АТР.